Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У епопеї Адама Міцкевича «Пан Тадеуш» є один важливий момент. Там досить детально описано класичний шляхетський наїзд. У 16-17 століттях це виглядало так. Шляхтич збирав ватагу озброєних людей, нападав на садибу іншого шляхтича, зводив з ним рахунки і грабував його майно. У зазначені століття, як не дивно, не лише шляхтичі ставали жертвами наїздів. Ними були і монастирі. Тож сьогодні будемо говорити про цю важку сторінку в історії Свято-Успенської Унівської лаври. Продовж перших століть існування Унівський монастир підкорявся лише церковній владі. Проте з кінця 13 століття почала зростати роль світських опікунів – ктиторів. Спочатку ними були Романовичі, а з 1340 року – литовські Гедеміновичі. У 14 столітті князь Федір Любартович дарує монастирю три села. З цього починається як економічне піднесення обителі, так і проблеми. І проблема, власне, була у ктитора. Вони не так прагнули допомогти чи захистити монахів, як отримати непоганий дохід з їхнього майна. У 16 столітті дійшло до того, що конкуренти на це право навіть влаштовували між собою збройні сутички. Так, наприклад, було між людьми єпископа Макарія Тучапського і шляхтича Олександра Ваньки Лагодовського. Іншою проблемою було те, що Київська православна митрополія переживала занепад. На єпископів ставили шляхтичів без духовної освіти, і вони продовжували поводити себе так, ніби далі були світськими людьми. Щоб якось зарадити справі, унівські монахи добилися у короля в 1542 році статусу архімандрії. Його також підтвердив київський митрополит. Проте на ділі це не рятувало монастир перед ктиторами. Польське королівство, а пізніше Річ Посполита, мала занадто слабку виконавчу владу, щоб тримати порядок на місцях. Тож у середині 16 століття справа дійшла до найвищої точки кипіння, яка буде час від часу повторюватися. Нещодавній шляхтич, а тепер владика Арсеній Балабан, для утвердження свого опікунства над монастирем вчинив великий наїзд на нього. Коли його син Гедеон посів місце батька на єпископській кафедрі у Львові, він повторив це. Врешті небіж Гедеона Ісая у 1599 році також наслідував своїх родичів і теж взяв приступом у битві. Ісая, до речі, не підтримував Берестейської унії, тому після грабунку вигнав з монастиря всіх монахів, які її підтримували. Тож до 1700 року монастир був православний. 17 століття нічого нового не принесло у цьому ділі. У 1620-х роках за опікунство далі боролися Балабани і Лагодовські. Вони то тримали обителі облогах, то її здобували і розграбовували. Останній великий наїзд відбувся у 1666 році. Тоді загони ще недавнього шляхтича, тепер перемиського православного єпископа Антонія Винницького, здобули твердиню і розграбували її. Ці монахи звернулися до шляхтича Олександра Шептицького по допомогу. Так почалася доба опікунства шептицьких, а з нею нові якісні зміни, що перегорнули найтемніші сторінки історії Унівського монастиря. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.